Пампухи, пироги, рогалики та хліб. Все це студенти курсів пекарів навчилися робити за декілька занять. Ніна переїхала до Миколаєва з Баштанського району Миколаївщини на початку квітня 2022 року. Каже, саме тоді її село звільнили з окупації. До вторгнення жінка працювала вихователем у дитячому садочку. Останні два роки не працює. Перейти на якусь другу іншу, тобто професію, піти навчатися, в мене немає коштів, так як я безробітня. І завдяки цьому фонду я побачила, зареєструвалася, мене прийняли, мені дуже подобається. Ми от випікаємо, щось навчаємо чомусь іншому, показує те, що вдома не научишся. Ну, і в майбутньому я планую піти десь по цій же професії, тому що пекарі треба завжди, а от вихователі, ну так як якби зараз такий час, що садочки закриті, я не маю такої можливості піти на цю професію. Раїса в минулому підприємиця. Жінка родом із села на Кінбунській косі. Там мала власний бізнес, але в Миколаєві мусить починати все спочатку. Раїса прийшла на курси, аби навчитися працювати з тістом та отримати розряд пекаря. Я все життя працювала підприємцем, і зараз в мене вже нема такої можливості вернутися додому на косу. І я би хотіла відкрити своє підприємство тут по пекарських виробах. Піцерію, наприклад. Курси пекаря організовані благодійним фондом «Щедрик» на базі закладу професійно-технічної освіти. Майстер виробничого навчання Євгенія каже, навчала жінок роботі з тістом. З 20 березня студентки курсу пекарів проходитимуть виробниче навчання на базі хлібного заводу. Про це розповіла співзасновниця фонду Наталя Горбенко. Наразі у «Щедрика» є проєкт, який дає можливість людям заробляти кошти самостійно, отримати якусь нову професію, отримати якісь нові навички, щоб бути чи працевлаштуватися на якусь професію, яку вони раніше не мали, чи може відкрити своє підприємництво і бути самостійним підприємцем і працювати на себе. І ось в рамках цього проєкту в нас навчаються 4 групи студентів. Кухар – це одна з груп, ще ми маємо студентів, які навчаються на майстра манікюра, на кравців і на веб-дизайнери. По закінченню навчання кожна студентка одержить свідоцтво про завершення курсів державного зразка та другий розряд пекаря. Загалом курс триватиме 3 місяці. По закінченню цього терміну жінки будуть працевлаштовані на Миколаївський хлібзавод №1. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.